Миколою Куриком прощаються у домі печалі. Там священники відправляють панахиду. Вірний спасення, блажені непорочні путі, що ходять у законі Господні. Далі під супровід оркестра волі військові несуть труну на Миколинецьке кладовище. На кладовищі родичам бійця вручають нагороду від Міністерства оборони України. Нагороджується посмертно за бойові заслуги Головне управління розвідки. Заступник командира диверсійно-розвідувальної групи добровольчого батальйону з позивним «Сірий» розповідає, Микола Курик пішов на фронт у перші дні повномасштабної війни. У нього просто палало полем, його привела мама з татом. І я зранку вже виїжджав на війну, це був другий день війни, 25 лютого. Я йому сказав, що приготувати, він вже був як штик 6 ранку разом зі мною, ми разом поїхали. Перші бойові дії він проводив зі мною, я його брав як сина, тобто він каже, поможи, ти все-таки маєш досвід. Ми ночами сиділи, я його вчив. Поховали Миколу Курика на Алеї Героїв. Попрощатися з побратимом прийшов боєць з позивним «Морпіг». Він був класний, він залишиться класним. Завжди у нас в душі буде, знаєте, буде у нас тут, в середині. У мене син росте малий, знаєте, я б хотів, щоб він теж мав такий характер, як мій побратим. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.